Наталя Павловська – жителька села Лимани. Жінка розповідає, коли підіймається сильний вітер, навкруги утворюється червоний пил. Наталя проти будівництва нового шламосховища. По порівнянню з містом, у нас тут жах, що робиться. Дихати немає чим, в горлі сушить постійно, нос завжди, зволожувач треба використовуватися. Дитина третю неділю на лікарняному, до садику не ходить, здали всі аналізи на хімічні дослідження, виявилось, що цинк в крові дитини зашкалює. Проти будівництва нового шламосховища виступає миколаєвець Ілля Зелінський. Нещодавно чоловік на своїй сторінці у Фейсбук розмістив відео, на якому видно, що після зливи калюжі біля шламосховища Миколаївського глиноземного заводу червоного кольору. Калюжі в нас трохи волога з них виходить, і ви можете побачити характерний такий наліт. Коли йшли обільні опади в Миколаївській області, ми виїжджали сюди, на узбережжя Лиману, де фіксували в буквальному сенсі слова калюжі зі шламу, які просто тісно контактують з водою, з нашим Лиманом, що є по факту акваторією Чорного моря. Староста села Лимани Наталя Панаші розповідає, останнє запилення від шламового поля було 2 роки тому. Тоді жінка особисто звернулася до директора Миколаївського глиноземного заводу, аби вирішити проблему. Ми поспілкувалися в нормальній обстановці, було отримано пояснення, було зроблено ряд заходів. На сьогодні такого пиління шламового поля немає. У 2011 році, коли було пиління шламового поля, ми стояли всі разом і готові були до того, щоб підприємство дійсно не працювало. Після цього є великий ряд змін. Через скарги місцевих жителів та учасників громадської організації «Стоп шлам» працівники екологічної інспекції провели позапланову перевірку Миколаївського глиноземного заводу стосовно будівництва ставка накопичувача. Виявлені порушення, що будівництво ведеться без оцінки впливу на довкілля, говорить співробітник інспекції Владислав Мартиченко. Основні засади цього припису стосуються того, що не будувати до отримання оцінки впливу на довкілля, а також при будівництві цього ставка накопичувача були вийняті, так скажемо, з ґрунтом змішані відходи, які розміщені на території заводу. І приписом також вимагаємо їх інвентаризувати і належним чином визначити небезпеку їхню і або захоронити, або утилізувати в залежності від класу небезпеки. Екологиня Людмила Григорєва займається вивченням шламів. Говорить, як можна вирішити проблему. Шукати, по-перше, де реалізовувати шлам. Друге, те, що не можна, і поверхні, їх захоронювати. Як захоронювати? Сучасними засобами, екологічним, екологічно-безпечними, біологічними засобами. В обговоренні взяли участь представники глиноземного заводу. З журналістами спілкувалась начальниця юридичного відділу Миколаївського глиноземного заводу Оксана Карпенко. Жінка зачитує висновок Інституту медицини і праці імені Кундєєва та Наукового центру превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки імені академіка Медведя. Вказано, скільки міліграм на кілограм шламу цих речовин. Але ці речовини можуть бути шкідливими для людей тільки при певних умовах. Наприклад, при перевищенні дози негативного впливу в шламі. Наслідків висновків щодо кількості цих речовин, при яких вони будуть шкідливими для навколишнього середовища, ця експертиза не містить. Втім, адвокат адвокатського об'єднання «Греко» Артемій Воробйов розповів, що за результатами експертизи, яку провів Київський науково-дослідний інститут, в шламі, який залишається після переробки сировини на Миколаївському глиноземному заводі, знайшли небезпечні речовини – сполуки шестивалентного хрому, сполуки цинку, селену, кадмій, меркурій, свинець тощо. Перша небезпечна властивість – це вони можуть шкідливо отруювати, оскільки, як встановлено основи експертизи, потребують при потраплянні їх організму, органічного, іншим шляхом, через слизові оболонки, можуть викликатися запитні захворювання. Також друга небезпечна властивість – це екотоксичність. Тобто вони мають відповідні відходи, вони можуть мати значний негативний вплив на екологічні і біологічні системи. Нагадаємо, для потреб Миколаївського глиноземного заводу керівництво планує побудувати ще одне сховище червоного шламу. Це буде ставок-накопичувач площею майже 19 гектарів і глибиною 7 метрів. В травні 2021 року громадська організація «Стоп шлам»
подала позов до суду, вимагаючи матеріальної компенсації від заводу в розмірі 9 мільярдів гривень для однієї 1279 чоловік, які, за їхніми словами, постраждали від шкоди, завданої промисловим підприємством. Заводський районний суд Миколаєва задовольнив позов громадської організації і зобов'язав керівництво заводу виплатити компенсацію. За словами головної юристки Миколаївського глиноземного заводу Оксани Карпенко, вони подаватимуть апеляцію. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.